Ацтеки – криваві культи вбивць, які вирізали серця своїх жертв та поїдали їх перед натовпом сп'янілих від самогону та видовищ селян. Навіть сонце, яке має асоціюватися з теплим літнім днем, пташками, бджолками та морозивом, у ацтеків народжується з крові. Ця подорож у таємниці найкривавішої цивілізації покаже нам зраду, самопожертву, криваві фестивалі та те, наскільки ацтеки були няшками. Всіх вітаю, ви на каналі Брудної Стіни, а мене звати Тато Justify. Ацтеки у всіх асоціюються з кров'ю, вирізанням сердець та жахливими жертвоприношеннями. Але чи правда вони були такими? Чи творили вони все це на своїх древніх пірамідах? Спойлер, так, а вже ж творили, але в них була мотивація. Перш ніж ми почнемо, я хочу, як завжди, подякувати спонсорам цього каналу на всіх можливих платформах – Твічі, BuyMeACoffee, Ютубі тощо. Завдяки вам з'являється мотивація та, відповідно, ось весь цей контент. Також хочу подякувати нашим військовим, які боронять Україну кожної секунди. Де б ви не були, ким би ви не були, якщо ви у війську, ви буквально допомагаєте мені створювати це відео. Бо я ще живий. Мав би бути вже декілька разів мертвим, бо прилітало дуже близько, але ні, все ще живий. Ну а раз вже я живий, то маю нагадати, що зараз саме час підписатися на канал, щось написати, щось натиснути, бо саме таким чином ви підтримуєте український YouTube. З вами Брудна Стіна, та ми починаємо. Ацтеки – це месоамериканська культура, яка процвітала в центральній Мексиці в посткласичний період з 1300 до 1521 року. Але боги, про яких ми будемо говорити сьогодні, з'явилися задовго до ацтеків. Їхня культура складалася з різних етнічних груп центральної Мексики, особливо тих, хто розмовляв мовою науатль і домінував на значній частині Месоамерики з 15 до 16 століть. Ацтекська культура була організована у вигляді окремих міст-держав. Потім деякі з цих міст об'єднувалися в союзи, політичні конфедерації чи навіть невеликі імперії. Однією з таких імперій і стала Ацтецька імперія. Це була конфедерація трьох міст-держав та заснована у 1427 році. Ці міста, а саме Теночтітлан, Тескоко та Тлакопан, раніше входили до складу іншої імперії – імперії тепанеків під назвою Ацкопоцалько. Термін ацтеки часто звужується до місцевості Теночтітлана, але його також широко використовують для позначення інших політичних об'єднань чи народів Науа в центральній Мексиці як до іспанської епохи, так і в період іспанської колонізації. Саме визначення термінів ацтеки та ацтецька цивілізація вже давно є предметом наукових дискусій. Ці дискусії тривають аж з часів, коли німецький вчений Олександр фон Гумбольдт закріпив їх використання на початку 19 століття. Більшість етнічних груп центральної Мексики в посткласичний період поділяли основні культурні риси Месоамерики. І саме тому багато характеристик, що визначають ацтецьку культуру, не можуть бути ексклюзивними для ацтеків. З цієї причини поняття ацтекська цивілізація краще розуміти як окрему гілку загальної месоамериканської цивілізації. Культура центральної Мексики включала вирощування кукурудзи, соціальний поділ на знать та простолюдинів, пантеон богів та календарну систему. Ця система складалася з 365-денного циклу під назвою Сіохпохуаллі, що чергувався з 260-денним циклом під назвою Тональпохуаллі. Особливістю величного міста Теночтітлана було шанування бога-покровителя Віцелопочтлі, що вело за собою спорудження подвійних пірамід, ритуальних святилищ та виготовлення кераміки. Знання про ацтецьке суспільство ґрунтуються на кількох різних джерелах. Загалом це численні археологічні залишки від храмових пірамід до солом'яних хатин, які використовуються вченими для розуміння багатьох аспектів життя ацтецького світу. Однак археологи часто змушені спиратися на дані з інших джерел, щоб інтерпретувати історичний контекст певних артефактів. Наприклад, є багато письмових текстів, створених корінними народами Америки та іспанцями раннього колоніального періоду.
Ці папери містять цінну інформацію про доколоніальну історію ацтеків та дають уявлення про політичну історію різних ацтецьких міст-держав, а також їхніх правлячих династій. Такі історії також створювалися у вигляді піктографічних кодексів, які ви будете часто спостерігати впродовж цього відео. Деякі з цих рукописів були повністю піктографічними, часто з гліфами та поясненнями того, що відбувається на зображеннях. У період після колонізації багато текстів були написані латинським алфавітом. Робилося це або освіченими ацтеками, або іспанськими ченцями, які опитували місцевих мешканців про їхні звичаї та історії. Важливим піктографічним і алфавітним текстом, створеним на початку 16 століття, був так званий Кодекс Мендоса, названий на честь першого віце-короля Мексики та, можливо, створений за його замовленням. Таким чином, він інформував іспанську корону про політичну і економічну структуру Ацтекської імперії. У цьому кодексі міститься інформація про міста держави, про види податків, що стягувалися з Ацтецької імперії, а також про соціально-гендерну структуру їхнього суспільства. Також існує багато хронік, написаних місцевими істориками Науа, які записували історію своїх міст-держав. Ці хроніки включали піктографічні історії, які згодом були перетворені на текстові хроніки латинським шрифтом. Тож не варто думати, що ацтеки були тупими племенами варварів. Це зовсім не так. Окрім цього, існують численні свідчення іспанських завойовників, які брали участь в іспанському вторгненні, наприклад, таких як Берналь Діас дель Кастільо, який написав повну історію завоювання. До нього ми теж будемо звертатись під час цієї невеликої подорожі у минуле. Тепер, коли ми знаємо трохи більше про їхнє походження, давайте почнемо розмову про деяких з месоамериканських богів, яких я рандомно обрав для цього відео. Тонатіу, або як його ще називають володар Бірюзи, був так званим п'ятим сонцем у космічному світогляді ацтеків і грізним богом сонця для кількох інших культур Месоамерики. Згідно з більшістю міфів народів Науа, 4 епохи передували епосі Тонатіу, кожна з яких закінчувалася катастрофічним знищенням світу. Вважалося, що лише регулярне жертвоприношення людських сердець забезпечить Тонатіу необхідну силу для правління на небі та щоденної битви проти сил темряви. Ацтеки бачили в Тонатіу бога, який постійно стикався з неймовірними викликами одразу після свого щоденного народження на сході сонця та подальшої смерті на заході. Жертви мали забезпечити його величезною кількістю енергії, щоб йому вистачило сили, необхідної для його подорожі небом щодня. Згідно з ацтекськими традиціями, самі боги практикували добровільне жертвоприношення. Спочатку, щоб створити Тонатіу, а потім, щоб підтримувати його на шляху небом. Вшанування Тонатіу, якого постійно потрібно було підживлювати людською кров'ю та серцями, включало тодішні мілітаристські культи і часто людські жертвоприношення, щоб забезпечити продовження існування світу. Якщо ви дивилися фільм Мела Гібсона «Апокаліпто», то там богом, якому приносили у жертву серця полонених з інших племен, був Кукулькан, але великої різниці у ритуалах нема, тож з точки зору репрезентації процесу все доволі близько до реальності. Для багатьох з цих племен бог сонця є центральною фігурою на одному з найвідоміших творів ацтекського мистецтва – сонячному камені. На цьому камені є зображення Тонатіу, де його спраглий до крові язик виглядає як ніж для жертвоприношень. Таким чином його зображували як грізного і войовничого бога, вперше представленого в мистецтві раннього посткласичного періоду тольтеків. Символічна асоціація Тонатіу з орлом відображає ацтекське уявлення про його щоденну подорож небом, а його ім'я також можна перекласти як «той, що сяє» або «той, що створює день». Сонце асоціювалося із золотом, а для міштеків – з бірюзою, звідси його прізвисько – володар Бірюзи. Ацтеки також називали ім'ям Тонатіу одного на диво жорстокого конкістодора, але про це трохи пізніше. Існує декілька варіацій народження Тонатіу. В одній із версій ацтеки вірили, що Всесвіт уже пережив 4 ери, кожна з яких мала своє сонце і окремий акт створіння. Тобто Земля та всі істоти, які на ній перебувають, були створені 5 разів у 5 космічних ерах, кожна з яких керувалася іншим богом сонця.
Коли кожна ера завершувалася, а бог сонця та його створіння знищувалися, боги обирали нового бога сонця. Нинішня моя та ваша епоха є п'ятим та останнім сонцем, тобто Тонатіу. Бог народився через самопожертву іншого бога на ім'я Нанауацин, деформованого прищавого божества, яке кинулося у вогонь у стародавньому місті Теотіуакан та таким чином переродилося у нове сонце – Тонатіу. Але у цій версії міфу на цьому все не закінчується. Тонатіу був або дуже ледащим богом, або не мав достатньої сили. Тобто, попри добровільні самопожертви ацтекських богів, Тонатіу все одно відмовлявся піднятися і не рухався, доки собачий бог Шолотль не пожертвував собою. Але серця одного бога надовго не вистачить, тож Тонатіу або не міг, або не хотів рухатися небом без кривавої жертви вже від нас з вами, тобто людей. Є ще одна варіація міфу, пов'язаного з цими подіями. Послухайте. Коли сонце і місяць не пішли своїм звичайним шляхом, а застигли на одному місці на небі, бог Тонатіу зажадав від решти богів присяги йому на вірність із жертвою у вигляді крові, щоб світила прийшли в рух. Розгніваний його зарозумілістю, інший бог ранкової зірки на ім'я Тлауїскалпантекутлі, випустив дротик Атль-Атль у сонце. Однак Атль-Атль не потрапив у ціль, а сонце випустило свій дротик у відповідь. Цього разу дротик влучає у ціль та пронизає голову зухвалого Тлауїскалпантекутлі. У цей момент бог ранкової зірки перетворюється на бога каменю і холоду Іцлаколіукі, і саме з цієї причини на сході сонця завжди холодно. Зрештою, інші боги зрозуміли, що батіг не спрацював та вирішили використати пряник. Лише жертва сердець може змусити сонце рухатися. Таким чином, інші боги пожертвували свої серця, і Тонатіу почав свій шлях. Проте кожні 584 дні Тлауїскалпантекутлі знову підіймається зі Східного моря, щоб битися з Тонатіу. І відтоді вже людські жертви стали необхідністю, щоб підтримувати силу сонця. Різні версії міфу про створення світу ацтеків передають різні наративи. Згідно з версією францисканського місіонера Бернардіно де Саагуна, після жертвоприношення богів Нана-Уатля і Теокіцтекатля, Тонатіу піднявся, але був занадто слабким та не міг рухатись. Він не рухався, доки бог вітру Еекатль, також відомий як Кецалькоатль, не стратив Шолотля і не вдихнув життя в Тонатіу, в буквальному сенсі цього слова. У тексті ця версія створення п'ятого сонця передана такими словами, цитата. І кажуть, що попри те, що всі боги загинули, він усе ж не рухався. Сонце, Тонатіу, не могло йти своїм всім відомим шляхом. Таким чином, Еекатль зробив свою справу, він випростався, показавши свою справжню силу, вбив Шолотля та потім легенько подув. І відразу сонце почало свій рух, так воно і слідує своїм шляхом. Кінець цитати. До речі, на честь Шолотля названо одну з найдавніших в історії людства порід собак. Ця порода називається Шолоїцквінтлі. Перша частина назви породи Шоло якраз таки йде від Шолотля, а інша половина йде від слова Іцквінтлі, що означає собака. Але давайте повернемося до Тонатіу. Припускається, що Тонатіу є трансформованою версією Нанауатля, якого також називають Нанауацин. У своїх записах про створення п'ятого сонця той самий Бернардіно де Саагун зазначає, що боги чекали появи Нанауатля як сонця. Цитата. Коли обидва вони згоріли у великому вогні, боги сіли та почали чекати, поки Нанауацин знову з'явиться. Їхнє чекання було довгим. Але раптом небо стало червоним, скрізь з'явилося світло світанку. Кажуть, що боги тоді впали на коліна, очікуючи сходу Нанауацина як сонця. Вони шукали всюди, але не змогли здогадатися, де він з'явиться. Кінець цитати. Також воїни були тісно пов'язані з Тонатіу, оскільки саме вони забезпечували постійний потік людей для ритуальних жертвоприношень. Фільм «Апокаліпто» буквально побудований на цій концепції, і це має сенс, бо у часи великих потрясінь, таких як голод чи війни, Тонатіу отримував численні жертви від своїх послідовників. Саме через подібні страхіття ацтеків і пам'ятають як одну з найжорстокіших цивілізацій. До речі, духів загиблих воїнів в наступне життя також супроводжував Тонатіу. У мистецтві Тонатіу найчастіше зображували у вигляді символічного сонячного диску, який вирізблювали на пам'ятниках та великих скульптурах. Також виконавець обрядів, тобто жрець, що імітував бога, носив такий диск на спині під час церемоній жертвоприношення.
Також часто самого Тонатіу зображували як чоловіка в позі навпочепки з великим диском на спині. На одному з таких дисків є символ землетрусу, тобто Оллін, який ацтеки вважали причиною майбутньої загибелі 5-ї ери людей та богів. Перші зображення Тонатіо походять із мистецтва тольтеків Чичениці. У кольорових версіях, наприклад у кодексах, Тонатіо зображували як бога з червоною шкірою та з головним убором із орлиного пір'я. Іконографія Тонатіо іноді зображує його таким, що тримає щит, який теж може символізувати сонячний диск. А його асоціація з орлом натякає на здатність захоплювати серця жертв, як це роблять орли, що вказує на ритуали людських жертвоприношень. Як я й казав раніше, центральна фігура на знаменитому сонячному камені, знайденому біля підніжжя Темпло Майору, столиці ацтеків Теночтітлані, багатьма вченими вважається образом Тонатіу. Цей базальтовий камінь має діаметр 3 метри 58 сантиметрів, товщину 98 сантиметрів і вагу 25 тонн. Він зображує 5 епох ацтекської космології і, можливо, використовувався як жертовний вівтар. Нині цей камінь виставлений у Національному музеї антропології в Мехіко. Ну і пам'ятаєте, ще на початку відео я казав, що ацтеки вірили, що один кривавий конкістадор також був інкарнацією Тонатіу. Так ось, під час іспанського завоювання Америки Ернаном Кортесом ацтеки називали іншого іспанського конкістадора Педро де Альварадо ім'ям Тонатіу через його агресивність і червону бороду, що нагадували їм їхнього бога сонця. Іспанський хроніст Берналь Діас Аль Костільо згадує, що ацтеки навіть називали Альварадо сонцем або дитиною сонця. Ну а ми з вами переходимо до іншої тепер вже богині ацтеків, яку я рандомно обрав для цього відео – Койольшаукі. Койольшаукі – це ацтекська богиня місяця або чумацького шляху, яку згідно з міфологією ацтеків жорстоко вбив її брат або навіть син Віцелопочтлі, бог війни. Ця історія увінчена на великому рельєфному камені, знайденому біля підніжжя піраміди жертвоприношень під назвою Темпло Майор в столиці ацтеків Теночтітлані. Ім'я Койольшаукі означає «прикрашена дзвіночками». Вона була головною над 400 своїх братів, які одним словом називаються Сенсонвітснава або 400 південних зірок. Койольшаукі підбурювала своїх братів напасти на їхню матір Коатлікуе, коли вони дізналися, що та була вагітна та думали, що вона зганьбить їх усіх, але про все по порядку. У 1978 році працівники звичайної електричної компанії випадково виявили величезний кам'яний рельєф із зображенням Койольшаукі в Мехіко. Відкриття каменю Койольшаукі призвело до широкомасштабних розкопок під керівництвом видатного археолога на ім'я Едуардо Матос Моктесума. Ці розкопки врешті-решт призведуть до знаходження всього Темпло Майор. А тепер перейдемо до міфу, з яким пов'язана ця богиня. На вершині Зміїної гори або Коатепеку знаходиться храм Коатлікуе, материнського божества землі. Одного разу, коли вона підмітала свою святиню, з неба спустився клубок пір'я колібрі. Вона, цитата, схопила пір'я та поклала їх біля своєї талії, кінець цитати. Таким чином вона завагітніла божеством на ім'я Віцелопочтлі. Її чудесна вагітність збентежила інших дітей Коатлікуе, включаючи її старшу доньку Койольшаукі. Почувши про її вагітність, Сенсовітснава на чолі з Койольшаукі вирішили вбити Коатлікуе, бо вона завагітніла невідомим чином та хотіла зганьбити їх усіх. Коли вони готувалися до битви та збиралися на Зміїній горі, один із Сенсонвітснава, а саме Квотлікак, попередив Віцелопочтлі про атаку, коли той знаходився ще у внутрішньоутробному стані розвитку. Почувши про напад, вагітна Коатлікуе дивовижним чином народжує цілком дорослого та озброєного Віцелопочтлі. Таким чином він виходить з її лона, володіючи, цитата, щитом, дротиками та своїм синім метальником дротиків, що називається ксінатлатель. Кінець цитати. Атлатель – це ручний пристрій, що дозволяв метати дротики з більшою силою та дальністю, ніж там просто руками. Так ось, Віцелопочтлі вбив Койольшаукі, обезголовивши її та кинувши її тіло вниз Коатепеку, Зміїної гори.
Цитата з роботи Бернардіно де Саагуна розповідає про це наступним чином. Він зарізав Койольшаукі, а потім швидко відрубав їй голову. Вона зупинилася на краю Коатепеку, потім її тіло впало вниз та розбилося на шматки. В різних місцях її руки, ноги та тіло впали. Кінець цитати. Що стосується її братів Сенсон-Віцнава, то вони почали втікати у всіх напрямках від вершини Коатепеку. Віцелопочлі невпинно переслідував їх, а ті, хто врятувався, пішли на південь. Деякі автори пишуть, що Віцелопочлі після вбивства зрадниці богині підкинув голову Койольшаукі в небо, де вона перетворилася на місяць. Таким чином, навіть після смерті його мати, богиня землі Коатлікуе, втішалася, бачачи свою доньку в небі щовечора, і раділа б тому, що її розсіяні брати теж стали божествами південних зірок. Дуже яскравий та цікавий міф, який, я впевнений, вам сподобався не менше, ніж мені. А тепер давайте поговоримо про іконографію богині, яка буде тісно пов'язана з тим самим кам'яним диском. Цей кам'яний диск є одним із найвідоміших пам'яток ацтеків і одним із небагатьох, які були знайдені майже неушкодженими. Камінь Койольшаукі знайшли біля підніжжя сходів головного храму в Теночтітлані на стороні, присвяченій Віцелопочлі. Як ви вже знаєте з історії цієї богині, її розчленоване тіло якраз було скинуто вниз зі сходів храму. Цей храм загалом присвячений двом богам – Віцелопочлі та богу дощу Тлалоку. Цікаво, що камінь був створений заздалегідь і не одразу з'явився у храмі. Ймовірно, його створили під час правління Ашаякатля, це 1469–1481 роки. І вже потім, після смерті короля, мексиканські скульптори та архітектори включили цей камінь у склад храму. Вчені вказують, що це відбулося під час реконструкції споруди приблизно у 1483–1487 роках під час правління короля Авіцотля. Авіцотль, до речі, вважається найуспішнішим і найсильнішим володарем Ацтекської імперії, який значно її розширив. Ім'я царя перекладається як «водяний голкошерст» або «видра». Так ось скульптор каменю, на якій зображено Койольшаукі, викарбував цей диск з одного великого каменю діаметром 3 метри 25 сантиметрів. Історик ацтекської культури Річард Таунсенд описує це як одну з найвиразніших скульптур мезоамериканського мистецтва. Він вказує, що дизайн та технічну віртуозність, з якою був створений цей камінь, ніколи раніше не бачили серед ацтекських пірамід. На диску, кольори якого дослідники відтворили згідно з частинками пігментів, знайдених на поверхні каменю, показують нам жовте тіло Койольшаукі, яке лежить на червоному тлі. Її головний убір та різні деталі різьблення виділяються яскраво-блакитним кольором. З місць розчленування, позначених вигравірованими формами, виступають білі кістки. На диску розчленоване тіло Койольшаукі акуратно розміщене в круговій композиції. Її голова, руки та ноги відрізані від тіла. Голова при цьому спрямована вгору, в сторону від тулуба та в профіль з відкритим ротом. Сам же розчленований торс з висячими грудьми лежить на спині. Її тіло акуратно та доволі креативно розташували в межах кругової композиції. По краях місць відрубання, шиї, плечей та тазостегнових суглобів видно вирізблені візерунки, схожі на гребінці. У цьому зображенні Койольшаукі майже повністю оголена, окрім зміїної пов'язки на її стегнах. Двоголова змія, яка у вигляді зв'язуючих тіло Койольшаукі мотузок зображена на камені, це Макіцкоатль. Він вважався негативним знаком, що міг передвіщати смерть. Цей змій пов'язаний з Віцелопочлі, оскільки це було одним з його імен. Цей змій таким чином створює зв'язок між братом і сестрою, а зв'язування суглобів Койольшаукі Макіцкоатлем є символічним. Воно є як попередженням для ворогів, так і маркуванням ідентичності богині. Вона вдягнена лише у ритуальний одяг – це дзвоники у волоссі та на щоці, а також головний убір з пір'я. Золоті прикраси прикрашають обличчя Койольшаукі у вигляді сережок і підвісок дзвіночків. Також можна побачити череп, прив'язаний до поясу зі змії, і пірсинг у вусі, який є знаком року народів Мексики. Окрім цього, камінь Койольшаукі слугував застережливим знаком для ворогів Теночтітлану. Відповідно до історії ацтеків, жіночі божества, такі як Койольшаукі, були першими ворогами цього народу, які мали першими загинути на війні. Таким чином, Койольшаукі представляла усіх переможених ацтеками ворогів.
Її насильницька смерть була попередженням тим, хто повстав проти народу Мексики. Полонені воїни також мали перетнути цей камінь перед тим, як піднятися сходами храму до кварталу перед святилищем Віцелопочлі. Вчені вважають, що обезголовлення та вбивство Койольшаукі відображає також шаблон ритуального жертвоприношення полонених, зокрема під час свята Панкетцаліцтлі. Панкетцаліцтлі – це 15-й місяць в ацтецькому календарі, присвячений богу війни Віцелопочлі, який також був головним богом ацтеків. Назва Панкетцаліцтлі перекладається як «підняття прапорів» або «свято прапорів». У цей період проводилися важливі ритуали та святкування, які мали на меті вшанування Віцелопочлі та підсилення його сили для боротьби зі злом і забезпечення процвітання спільноти. Так ось під час цієї церемонії у полонених вирізали серця, а їхні тіла скидали сходами храму до каменю Койольшаукі. Там вони були обезголовлені та розчленовані, так само як тіло Койольшаукі. Це теж чудово показують у фільмі «Апокаліпто» Мела Гібсона. Назва фільму легенько натякає на руйнування всесвіту цієї неймовірно цікавої цивілізації конкістадорами. Міктлантекутлі вважався богом, зріст якого становив 1 метр 80 сантиметрів, і його зазвичай зображували як скелета, вкритого кров'ю, або як людину з черепом замість обличчя та зубастою посмішкою. Хоча його голова зазвичай була черепом, він мав очні яблука, його головний убір прикрашали пір'я сови та паперові прапорці, а на шиї він носив намисто з людських очей. Також його сережки були виготовлені з людських кісток. Він не був єдиним ацтецьким богом, якого зображували в такому вигляді. Багато інших божеств також мали черепи замість голів або носили одяг і прикраси, що містили кістки й черепи. Взагалі, у світі ацтеків зображення з кістками та скелетами були символами родючості, здоров'я й достатку, що вказували на тісний зв'язок між життям та смертю. Міктлантекутлі часто зображували в сандалях, які підкреслювали його високий статус як бога та володаря Міктлану, місцевого загробного життя. Його руки часто зображували піднятими в агресивному жесті, що символізувало готовність бога розірвати душі померлих, коли вони потрапляли в руки володаря пекла. В ацтекських кодексах Міктлантекутлі зазвичай зображений з відкритою кістяною щелепою, готовий прийняти у пащу зірки, що спускаються до нього протягом доби. Його дружиною була богиня Міктекасіуатель, і разом вони, як вважалося, жили у будинку без вікон у Міктлані. Міктлантекутлі асоціювався з павуками, совами, кажанами, 11-ю годиною доби та північним напрямком, відомим як Міктлампа – регіон смерті. Міктлантекутлі був одним із небагатьох божеств, які керували всіма 3 типами душ, визначених ацтекською релігією, а саме душами тих, хто помер звичайною смертю від старості, хвороби тощо, героїчною смертю, наприклад, у битві через жертвопринесення або під час пологів, або негероїчною, ганебною смертю. Міктлантекутлі був богом денного знаку собаки, тобто Ікцквінтлі, одного з 20 знаків, визнаних у ацтекському календарі, і вважалося, що він постачав у потойбіччя душі тих, хто народився в цей день. Крім того, він був богом, який на календарі об'єднував свою символіку з богом сонця Тонатіу для відображення дихотомії світла та темряви. У колоніальному Ватиканському кодексі під номером 3738 Міктлантекутлі позначений іспанською як володар підземного світу під іншим ім'ям – Цицімітль. Давайте перейдемо до міфів, пов'язаних з цим богом. В ацтекській міфології після того, як Кецалькоатль і Тецкатліпока створили світ та навели у ньому порядок, вони розмістили Міктлантекутлі та його дружину Міктекасіуатель у підземному світі Міктлані. Згідно з ацтекською легендою, боги-близнюки Кецалькоатль і Шолотль були послані іншими богами, щоб викрасти кістки попередньої ітерації богів у Міктлантекутлі. Кецалькоатль знайшов кістки, але бог підземного світу намагався перешкодити йому втекти з ними з потойбіччя. І хоча йому не вдалося це зробити, він все ж змусив Кецалькоатля впустити їх. Кістки розсипалися та зламалися від падіння, а Кецалькоатль зібрав уламки та переніс їх до світу живих, де інші боги перетворили їх на різні раси людей. Тож таким чином всі ми з вами, згідно з релігією ацтеків, створені з кісток богів.
Коли людина помирала, її ховали разом із поховальними дарами, які вона мала взяти із собою у довгу та небезпечну подорож до підземного світу. По прибутті до Міктлану ці дари приносилися Міктлан-Текутлі та його дружині, і в залежності від їхнього настрою померлий отримував схвалення або навпаки незадоволення богів з подальшими наслідками для душі. В іншому міфі хитрий бог смерті погодився віддати кістки Кецалькоатлю, але за умови, якщо той зможе повністю виконати на перший погляд просте завдання. Міктлан-Текутлі повідомив Кецалькоатлю, що той має пройти його царство 4 рази та нескінченно при цьому дути у мушлю сурму, звуки якої мають супроводжувати його на цьому шляху. Однак замість спеціальної мушлі з отвором Міктлан-Текутлі підсунув йому звичайну мушлю без отворів. Помітивши це та щоб не зазнати глузувань, Кецалькоатль закликав хробаків собі на допомогу. Таким чином хробаки просвердлили отвори у цій мушлі. Потім Кецалькоатль викликав рій бджіл, які залізли всередину мушлі та почали створювати звук, який був схожим на звук сурми. До речі, саме тому, як символ своєї влади над вітром і життям, Кецалькоатль зазвичай зображується з мушлею на грудях. Це до слова та сама мушля, яку носив інший бог – Еекатель, бог вітру. Міктлан-Текутлі, однак, не збирався так легко поступитися. Він дозволив Кецалькоатлю думати, що той здолав завдання, і дозволив йому забрати кістки. Проте потім він наказав своїм помічникам, яких звали Міктека, викопати велику яму, щоб Кецалькоатль упав у неї, коли спробує покинути Міктлан. І справді, під час втечі з кістками Кецалькоатль лякається підісланої Міктлан-Текутлі перепілки, через що падає у яму. Він падає у пастку і на перший погляд помирає, його тіло зазнає мук, а перепілка тим часом починає клювати своїм дзьобом кістки, розкидуючи їх навколо. Попри падіння, Кецалькоатль згодом приходить все ж таки до тями та збирає всі рештки кісток. Саме через це, за легендою, сьогодні люди бувають різного зросту, розмірів та кольорів. Вибравшись із підземного світу, Кецалькоатль переносить цей дорогоцінний вантаж до Тамуанчану. Тамуанчан, або країна дощу і туману, у міфології ацтеків – це земний рай, який вони вважали місцем народження людства. Також Тамуанчан вважався рідним містом самого Кецалькоатля. Зрештою, безпечно діставшись до богині Сівакоатль, він передає їй зібрані кістки. Далі вони були змішані з кров'ю самого Кецалькоатля, і з цієї суміші з'явилися перші чоловіки та жінки. Але з Міктлан-Текутлі пов'язаний ще один цікавий артефакт – диск Міктлан-Текутлі. Диск Міктлан-Текутлі, також відомий як диск смерті, це доколумбова скульптура, що теж зображує ацтекського бога смерті та володаря Міктлану. Археологи виявили цей витвір мистецтва у піраміді Сонця в Теотіуакані у 1963 році. Цей базальтовий диск був створений у період між 1-м роком нашої ери та 600-м роком нашої ери. Скульптура зображує череп із висунутим язиком, оточений головним убором із складеного паперу. Для ацтеків Теотіуакан був місцем народження п'ятого сонця. Вони здійснювали паломництво з Теночтітлана, щоб вшанувати це місто та залишити дари, серед яких і був цей диск. Значення цієї скульптури залишається невизначеним, хоча археологи припускають, що вона може натякати на смерть сонця або людські жертвоприношення. Наразі цей витвір мистецтва експонується в Національному музеї антропології в Мехіко в експозиції, присвяченій Теотіуакану. В ацтекській міфології Шіпе-Тотек, що перекладається приблизно як «наш бог зі здертої шкіри», був божеством дуже багатьох аспектів – життя, смерті, відродження, сільського господарства, рослинності, сходу, весни, ювелірної справи, звільнення територій, смертоносної війни, періодів року та родючості землі. Як ви могли помітити, Шіпе-Тотек поєднував у собі природне оновлення землі та війну. Він спеціально здирав із себе шкіру, щоб дати таким чином їжу людству. Це мало схожість із тим, як втрачають зовнішню оболонку зерна маїсу перед проростанням, та з тим, як змія змінює свою шкіру. Його часто зображують червоним зі здертою шкірою, що ймовірно вказує на його власну природу бога, який зазнає страждання на користь іншим.
Загалом ацтеки вірили, що Шіпе-Тотек був богом, який винайшов війну. Його символами були загострений головний убір і посох брязкальця, які також були частиною військового одягу мексиканських імператорів. У Шіпе-Тотека був власний храм під назвою Йопіко в межах великого храмового комплексу Теночтітлана. Також Шіпе-Тотек асоціювався з прищами, запаленнями та хворобами очей, а також, можливо, з чумою та віспою. Якщо хтось страждав від цих хвороб, то богу приносили жертви. Вчені також зазначають, що походження цього божества є невизначеним. Принаймні на даний момент часу вони не знають, звідки він взявся. Шіпе-Тотек також широко шанувався в центральній Мексиці під час іспанського завоювання і був відомий у більшій частині Месоамерики. Зображення бога були знайдені навіть у Тасумалі, що у Сальвадорі. Поклоніння Шіпе-Тотеку було поширеним уздовж узбережжя Мексиканської затоки. Чи вже американської затоки, бо Трамп її перейменував. Коротше, ви зрозуміли. Це поклоніння було поширеним в ранньому посткласичному періоді. Ймовірно, він став важливим богом саме для ацтеків у результаті їхнього завоювання узбережжя всередині 15 століття. У січні 2019 року, а по міркам історії пару годин тому, мексиканські археологи Національного інституту антропології та історії Мексики підтвердили, що вони виявили перший відомий храм, присвячений Шіпе-Тотеку у штаті Пуебла. Храм був знайдений під час дослідження руїн народу Пополука, корінного населення Мексики. Пополуки побудували храм у Теуакані між 1000 та 1260 роками нашої ери до завоювання цього регіону ацтеками. Шіпе-Тотек зображений у тих самих кодексах із піднятою правою рукою та лівою рукою витягнутою вперед. Його зображують зі здертою людською шкірою та з шматками шкіри на руках, що звисають із зап'ясть. Руки бога зігнуті так, ніби він тримає церемоніальний об'єкт. Тіло Шіпе-Тотека часто розфарбоване жовтим з одного боку і світло-коричневим з іншого. Його рот, губи, шия, руки та ноги іноді пофарбовані у червоний колір. У деяких випадках окремі частини людської шкіри, яка покриває його тіло, забарвлені у жовтувато-сірий відтінок. Очі зазвичай не промальовані, рот відкритий, а вуха проколоті. Часто на його обличчі можна побачити вертикальні смуги, що проходять від чола до підборіддя, перетинаючи очі. Шіпе-Тотека іноді зображують із жовтим щитом і чимось схожим на контейнер, наповнений насінням. Одна зі скульптур Шіпе-Тотека, виготовлена з вулканічного каменю, зображує чоловіка, що стоїть на маленькому постаменті. На його грудях присутній розріз, зроблений для вилучення серця жертви перед тим, як з неї здеруть шкіру. Існує висока ймовірність того, що скульптури Шіпе-Тотека ритуально прикрашали здертою з жертв шкірою та взували у шкіряні сандалі. Шіпе-Тотек, який після 20 днів наче народжується із гнилої, здертої шкіри, символізував собою відродження, відкидання старого, оновлення пори року та розквіт рослинності. Нова рослинність відображалась вдяганням бога в нову шкіру, здертої з полоненого, що також символізувало нові шари рослинності, які земля отримує, коли починаються сезони дощів. Бог Шіпе-Тотек таким чином виглядає як прихований під шаром смерті, готовий вибухнути, наче насіння, що проростає. Але не варто забувати, що це божество також мало і зловісну сторону, оскільки за віруваннями Шіпе-Тотек викликав висипання, прищі, запалення та очні інфекції. Вважалося, що здерта шкіра має цілющі властивості при дотику до неї. Матері приводили своїх дітей доторкнутися до такої шкіри, щоб полегшити їхні хвороби. Люди, які бажали вилікуватися, приносили жертви Шіпе-Тотеку в його храмі Йопіко. Щорічний фестиваль на честь Шіпе-Тотека проводився під час весняного рівнодення перед початком сезону дощів і називався Тлака-Шіпе-Уаліцтлі, що в перекладі означає «здирання шкіри з людей». Так співпало, що цей фестиваль відбувався у березні під час іспанського завоювання. За 40 днів до фестивалю на війні захоплювали раба, якого потім одягали так, щоб він виглядав як бог та уособлював собою живого бога. Це робилося у кожному районі міста, а значить рабів було декілька. Центральним ритуалом фестиваля Тлака-Шіпе-Уаліцтлі була така собі гладіаторська битва військовополонених, якою як відкривали фестиваль, так і завершували його.
Спочатку організатори битви влаштовували жебракування з тростиною, під час якого групи учасників розподілялися на дві частини. Перша група представляла собою щіпетотика, вдягненого у здерту шкіру військовополонених, що були принесені у жертву напередодні. Дуже часто з цієї шкіри все ще текла кров, бо шкіра мала бути свіжою. Інша група складалася з відважних солдатів, які мали битися проти першої групи. Після закінчення гри ті, хто носили на собі здерту людську шкіру, обходили все місто, заходячи в будинки та вимагаючи донати або інші подарунки в ім'я любові до щіпетотика. У будинках громадян вони сідали на стільці, зроблені з листя сапоти, одягали намиста з кукурудзяних качанів і квітів та пили пульке. Пульке – це таке вино або місцевий самогон, а сапота – це хурма. Дуже солодка хурма. Здерту з людей шкіру часто прикрашали яскравим пір'ям і золотими прикрасами. Під час фестивалю переможні воїни, одягнені у здерту шкіру, виконували імітаційні та жартівливі бої по всьому Теночтітлану. Так вони проходили крізь місто, збираючи донати і благословляли тих, хто давав їм їжу чи інші дари. Щодо рабів або полонених, то їх щороку обирали для жертвоприношення щіпетотику, а після цього вели шляхом до ритуального місця. Після того, як у них вирізали серце, з їхнього тіла ретельно здиралася шкіра. Під словом «ретельно» я маю на увазі так, щоб отримати майже цілісну шкіру з усього тіла. Цю шкіру потім носили жерці протягом 20 днів під час ритуалів родючості, що слідували за жертвоприношеннями. Цей ритуал одягання нової шкіри називався нетеоткіліцтлі, що перекладається як уподібнення до Бога. Коли 20-денний фестиваль закінчувався, шкіру знімали та зберігали в спеціальних контейнерах із герметичними кришками, щоб запобігти виходу смороду від їхнього розкладання. Всі ці десятки контейнерів зберігалися в камерах під храмом. Але під час святкування Тлакашіпеуаліцтлі шанували не тільки жерців та воїнів. Серед ацтеків дуже шанованою професією вважалася професія ювелірів. І так, вони також брали участь у фестивалі. Один із сатрапів також вдягав на себе шкіру, зняту з полоненого, щоб виглядати як щіпетотик. На нього вдягали корону з яскравого пір'я, яка являла собою водночас і перуку з фальшивого волосся. Золоті прикраси вдягали на ніс і носову перегородку. У праву руку клали брязкальце, а в ліву – золотий щит. На ноги вдягали червоні сандалі, прикрашені пір'ям перепілки. На стегнах вони носили спідниці з яскравого різнокольорового пір'я, а на грудях – золоте намисто, яке закривало майже всю грудну клітину. Ювелірам пропонували сирий корж із розмеленого маїсу, качани кукурудзи, кукурудзяні зерна, змішані з фруктами та квітами тощо. Фестиваль закінчувався танцем на честь щіпетотика, який завершувався військовими вправами. Для вшанування щіпетотика використовувалися різні методи людських жертвоприношень. Підсумуємо все, що ми вже маємо, та додамо ще. Справжні гладіаторські жертвоприношення, за мірками ацтеків, полягали у тому, що особливо сміливого військовополоненого прив'язували до великого круглого каменю. Далі його змушували битися з повністю озброєним ацтекським воїном, от тільки замість справжньої зброї полоненому давали так званий макуахуїтель. Макуахуїтель – це дерев'яний меч із лезами з обсидіану, але леза при цьому замінювали пір'ям. Білий шнур прив'язувався до його пояса або щиколотки, обмежуючи його рухи навколо священного каменю. Наприкінці фестивалю Тлакашіпеуаліцтлі гладіаторське жертвоприношення здійснювали 5 ацтекських воїнів – 2 воїни-ягуари, 2 воїни-орли та 5-й воїн-лівша. Ще одним видом жертвоприношень було так зване жертвоприношення стрілами. Воно полягало у тому, що жертву прив'язували до дерев'яної рами у розпростертому положенні. Після чого полоненого обстрілювали великою кількістю стріл. Кров жертви при цьому мала струмками стікати на землю. Цей акт символізував дощ, що мав принести багатий урожай. Після обстрілу стрілами серце жертви вирізали за допомогою кам'яного ритуального ножа. Потім тіло розсікали від щелепи до п'ят, щоб зняти шкіру цілим шматком. Інші жертвоприношення належали ковалям, ювелірам та металургам. Ці жертвоприношення здійснювалися більшою мірою в місті Ацкапоцалько, де щіпетотика шанували з особливою повагою. Взагалі щіпетотик вважався покровителем усіх металургів, але найбільш тісно він був пов'язаний із золотарями. У цій групі ремесленників ті, хто крав золото чи срібло, приносилися у жертву щіпетотику.
Перед жертвоприношенням злодіїв водили вулицями як застереження для інших. Ну і ви уявляєте, що з ними робили звичайні люди з вулиці. Були ще й інші форми жертвоприношень, але вони були не такими розповсюдженими. В окремих випадках жертву кидали живцем у палаючий вогонь або просто перерізали горло. Так чи інакше, але усі ці ритуали підкреслювали природу Шіпетотика як бога відродження, очищення та зв'язку зі смертю і життям. Що мене цікавить, так це те, як вони запобігали різного роду інфекціям, вірусам та іншим хворобам, які передаються через кров. Ну бо не всі ж інфекції привезли з собою іспанці зі Старого Світу. Зараз ми бачимо, як у сучасній хірургії все стерильно та з купою застережень, а у них же ж навіть близько такого не було. З іншого боку, вони могли ніяк цьому не запобігати, хворіти та вмирати від різних епідемій, перекладаючи потім всю провину на богів, які наслали на них цю проказу чи чому. Треба дійсно це якось перевірити та ознайомитись з тодішньою медициною. Ну на цьому все, друзі. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалось, то зараз саме час підписатися на канал, щось написати та щось натиснути, бо саме таким чином ви підтримуєте український YouTube. А якщо вам настільки сподобалось, що ви не проти допомогти розвитку цього каналу фінансово, то ви можете це зробити, ставши спонсором тут на YouTube або на платформі Buy Me a Coffee, посилання на яку ви бачите зараз на моєму обличчі. І ще дещо. Якщо ви вважаєте, що потрібно ввести норму жертвоприношень та здирання шкіри з полонених в Україні росіян, видаючи їм при цьому свій власний макуахуїтель, то, будь ласка, не кажіть про це нашим країнам-партнерам. Вони не зрозуміють. Мирного вам неба, слава Україні та смерть російським окупантам. Peace.